тривалої перерви ми знову зустрілись із почесним громадянином Сум Анатолієм Єпіфановим. У жовтні 2020-го ми говорили з ним про важливість свідомого вибору жителями Сумщини відповідальних депутатів місцевого рівня, про розвиток ключових галузей локальної, тобто місцевої економіки, про розумне використання ресурсів області, промислових, сільськогосподарських, інтелектуальних. Сьогодні вже в статусі депутата Сумської обласної ради Анатолій Єпіфанов прокоментував резонансні рішення, ухвалені на засіданні обласного парламенту 26 лютого. Було якби ліквідовано управління комунального майна. Наскільки це було правильне рішення депутатів? І з чим пов'язане? Місцева влада, згідно з Конституцією, є складається з двох органів. Це виконавча влада. Адміністрація, обласна адміністрація і представницький орган з депутатів обласна рада. У кожного чітко звісно свої функції. Адміністрація повинна займатися всіми господарськими питаннями всіх рівнів і відповідати за діяльність. Їй своє время, я пам'ятаю ще 94 роки, коли були двох у руках один і рада, і ето. І виконком, і адміністрація потім. Обласна рада делегує функції обласної адміністрації, ті чи другі. Вони з того періоду часу як заделегіровані, вони так поки залишилися. Ну, один казав, час йде, міняється, і много чого другого. Я не розумію, ну, де-то років 5 назад, яким чином, чи слабою адміністрацією, чи сильною обласною радою, було зроблено обласне управління комунального господарства, тобто майна в обласної раді. Нема питань, воно повинно бути. Вони повинні контролювати, тому що є об'єкти комунальні, це обласна лікарня, театр, ну всі-всі, які, по ідеї, являються обласним комунальним майном. І майно повинні і обласна рада, і адміністрація, як називається, і управляти, і господарювати, і контролювати. Ну, функція сьогодні обласної ради, а то називається подати питання, внесено адміністрації, чи по тому, припустимо, головному доктору на лікарню, чи по директору театру, чи якісь кадрові питання, і другі питання фінансові. Вони повинні внести, а обласна рада повинна прийняти по ньому рішення. І точка. Ну, так вийшло так, що цей фонд майна превратився в державу, в державі обласної раді, і взагалі не признає і адміністрацію обласну. Це неправильно. Там уже за 5 років таке пішло, я не хочу. Я не прокурор і не суддя обвиняти. Але є повняча інформація, що там робилося. Там пішло і вижимання, і отжимання, і все-все-все. Конкретно за людей не говорю. Тому це треба, як ви називаєте, цей безпреділ, в кінці концов, було закінчено. І те, що прийнято рішення обласної ради, це вірне рішення. І тому сьогодні всіми питаннями повинна займатися обласна рада. І я сказав, пред'являти обласної, не обласна рада, а обласна адміністрація, пред'являти обласній раді для затвердження тих і других кандидатур. Да, як називається, питання бюджету тої чи другої організації обласного значення. І тоді буде все правильно. Так воно раніше було. А так 5 років там жили королівці, непонятно що. В контексті життя і розвитку області неодмінно виникає надзвичайно гостре питання кадрової політики у державі. Тут Анатолій Єпіфанов залишається непохитним у своїх переконаннях. Вважає, що рішення про часту заміну керівників областей – це чисто політичні міркування, і вони точно не на користь, якщо йдеться про область як ефективно діючий господарський суб'єкт. При партійних питаннях ще при Радянському Союзі, коли комуністична партія, перші секретарі і другі секретарі були з Донецька. І Лисенко, і Гринцов. Шевченко, президент обвиконкому, теж прийшов з Донецька. Голови колгоспів були навіть з Донецька. Я знаю троїх. Це не говориться, що погані люди вони. Вони спеціалісти, і ті, і другі. Іван Григорович, я не хочу сказати, і Шевченка. Ну, при цьому питанні я задаюся, що ж, 1,5 мільйона людей, те, що було в нас, не можна підбирати своїх кадрів. Чим смисл? Який би він не був, Змій Горинь з трьома головами, самий умний, з трьома університетами, і Гаварським, і Оксфордським, і ще якимсь, і Сумським. Но, якщо він приходить, він поки ознайомиться з областю, визнав ситуацію, економіку, направлення, політику, соціальні питання – це час.
час, у нас особливо цей час, немає в нас часу розкручуватися, учитися, як вони научаться. Сьогодні вона приходить командувати. Не командувати, управляти. Командувати у нас багато командирів. Управляти грамотно. І людей заставить працювати, які під тобою і за тобою стоять. Це оперативно, швидко і все інше. Тому хто б не прийшов, то 5. Сьогодні харківські пішли, це питання. Той поробив немножко, прокурор. Що тут робив, я не знаю. Чи стріляв, чи не стріляв. Питання не в цьому. Я не хочу нічого сказати за цю людину, вона як бути з опитом, тому що я знаю Куштарьова хорошо. Якщо він з ним робив, то до мене в школу він прийшов. Мені задається питання, невже Сумщина не має сьогодні кадрів, щоб вибрати свого? Тому у нас, я думаю, що все-таки протекція зі сторони на тілі другої кадри, особливо на рівень областей, де-то є, і в Києві влиятельні особи лобірують через офіси і президента, там і кабінет міністрів, і пробувають своїх людей. Це неправильно. Конкурси, як будто об'являють, і другі об'являють, ніхто нічого конкурсів не проводить, а голова адміністрації. Його приглашають, бесідують і ставлять. Тому я нічого не хочу сказати за останнього голову адміністрації, але то, що я завжди приверженець того, що кадри свої повинні на своїй землі і працювати, і робити, і відповідати, тому що він, хто б це не був, завтра подивиться на чудаче, поїхав в він же очі дивився людям своїм. Мені, коли я робив, мені було стидно щось нарушити, тому що на вулиці мене зустріли якийсь дядько, сказав, Толя, ти тут родився, тут ти женився, тут дітей наплодив і все остальне. Мені стидно було якесь щось не те робити. А тут раз смився, виїхав 2 місяці. Тому навіть з тої точки зору це невірно. Кадри повинні бути місцеві. Я завжди був. І поки я працював 13,5 років, у мене чужаків не було. І мене в Києві всі розуміли. Всім повністю. Всі були свої люди. Вирощені, зроблені, відповідальні і все інше. І ще обласна рада себе не показала, не розкрутилась. І люди там теж різні. Адже все по партійній принадлежності. У нас партії всі. Фракції партійні. Ти в той фракції должен бути. Тобі віддамо, щоб ти не шумів. А ти цей партійний забери цю чи комісію, чи ще що-небудь. Все це, я говорив і ще раз говорю, це неправильно. Виконавчій владі партійних людей не повинно бути обще. Я говорив, ще раз повторюся, повторення мать учення. Значить, коли я прийшов председателем горисполкома і в області робив, до мене хто б не приходив, були 3-4 партії, рухи, і комуністи, і соціалісти, і ще якісь там були. Я говорив, ти хочеш тут працювати? Ти як спеціаліст, як професіонал, я бачу. Ну, якщо ти зараз не прекратиш дії своєї партії, то останавлю, що дії. Ти для людей служиш. І всі понаписували заяви, повиходили з партійних своїх осередків чи організацій і працювали повністю на свою справу, на людей, на все остальне. Тоді не було тих дряз, що це сильніше, я це діло, хтось в телевізорі так сказав, хтось так, хтось канал закрив, хтось не закрив канал. 300 років мені ті канали були нужні і все остальне. Тому що там були люди безпартійні. Ще в Раді можна пошуміти, хай депутати пошумять своїм партійним приємом, а в виконавчій владі не повинно бути ні одного партійного діятеля. І якщо таке приймуть, це буде розумно. Тому що в нас вже неізвісно скільки партій, плодять і плодять. І закон виборчий, там багато кого чого є. І те погано, і те погано, і те погано. Питання є перевірено давним-давно, і виконавчу владу, ще раз повторю, не повинно бути партійних людей. Одне із таких питань, де потрібен практичний підхід і єдність обласних обранців у захисті інтересів області – це нафтогазовидобуток. Що маємо? Розмір рентної плати, яку отримує регіон на відновлення ґрунтів після видобутку вуглеводнів на родовищах – 5%. 2% йде в обласний бюджет, а 3% залишається на території тієї громади, де працюють свердловини. Анатолій Епіфанов вважає, що навіть народні депутати, опікуючись цим питанням, не в повній глибині розуміють його суть. Нафта длінна, довго треба мучитися, щоб заробити копійку. А я скорий зраз і получив. Рента – це платиться гроші за те, що забруднюється земля при добичі нефті. І треба на встановлення тих районів, чи тих місцеврождень, щоб це воно було проведено в порядок.
ці гроші не повинні йти ні на які другі об'єкти. Тим більше він ставив вода, там можна дати на воду якомусь селу. І все це ні в якому випадку. Рента – це на приведення порядок, грунтів і других справ на той землі, де йде добича. А ще поняття мають, це я говорив, ще раз повторяю, і буду повторяти 150 разів. Я з Федорченко, головою обласної ради, ми обговорювали це питання вже несколько разів. Я чувствую, що в нього є бажання повоювати, як я колись воював. Що в цій війні буде, ще неізвісно, тому що хороші лакомі кусочки цент ніколи в житті не віддавав, не віддасть на міста. Хоч ми говоримо за децентралізацію, у нас децентралізація – це поки управління. І то я потім і скажу, де там вже наробили скільки дров, що ніхто нічого не знає, як потім буде ще справляти, тим більше закінчує. А вопрос економіки, економічне питання, бюджет, формування ресурсів – це взагалі в децентралізації не звучить ні одної коми. Все поки розподіляється з центра, і міста випросить – ти хороший, не випросиш – поганий. І чого я должен просити свої гроші у вас? Ти мені должен віддати те, що я заробив. Я колись називав і казав, при адміністративній реформі, при Кучмі ще, перше засідання, коли я показав, скільки є, повторюся, карту нарисував, що є область, 62 міністерства, комітети, уряд, президент, і показав, хто мені нужен у Києві. Я знайшов там 3 чи 5 міністерств, які мені нужні. Освіта, фінанси, кого там ще? Освіта, фінанси, здрав, Мінекономіка, ну, президента нікуди не дінеш, і штрихпунктиром написав службу безпечності, міліція і налоги. 300 років вас бачу, ви не мішали мені роботи. Шутка. Взагалі правда. Так от, а зачем були остальні? Для того, щоб писали закони. Тоді зачем 450 депутатів? А якщо ви пішли туди, нічого не спасло писати, для чого вас вибирали? Чому ви там сидите, що там не трете? І юбки. Ви навіть законодатель ж ви. І пишіть закони, якщо прийшли. Так ні, оці міністерства, комітети пишуть, віддають їм, вони їх жують, запятиї переставляють, восклицательні знаки ставлять, слово одно міняють, комісію пропускають і виносять своє від імені комісії на затвердження парламенту. Поки така буде у нас чехарда, толку не буде. Тому а область залишається по повній програмі. Я говорив, ще раз повторюю, 200-400 депутатів не повинно бути. Якщо ми робимо децентралізацію, то повинні бути місцеві сенатори, вже к цьому треба йти. Тобто глава адміністрації повинен бути в депутатському корпусі на правах, ну як ото, да, сенатора. Він повинен сидіти, слухати, тихо думати, приймають. А вони повинні аналізувати, закон годиться, що ми виконаємо його на місцях, чи не виконаємо. Якщо не виконаємо, приділуйте. Хто контролювати? Виконувати тімно отут, в області, всім. А якщо воно не в дугу, як ти його виконаєш, воно, як один казав, ні туди, ні сюди. Всіх питаннях. Поки отака децентралізація не буде зроблена, поки отак не подадуть, ну це на відказатися від прав. І тому вертається к нафті. Нафті. Сумська область має більше кількість нафті, ніж ця Україна. Кучі. А добича в нас – це Полтава, Чернігов і ще чуть Західна Україна. Запаси тут розведені дуже великі, не хочу цифри називати. Ну їх би хватило, як Колондайки Сумської області жити, і Україні. Ну сьогодні, раніше добича була 5-6 мільйонів, сьогодні около мільйона тонн. Куди ви їх пустилися? Це треба робити на бюджет області. Ну, головне не це, за що я воював в своє время. І потім произошло деякі события. Питання в цьому заключається саме головне. Що сьогодні вже НГДУ немає. Тобто производственного підприємства, лучшого на Україні, з лучшим керівником Рапієм покійним, якого спалили в машині вместе з двома замами і водителем. Після того, що ми розвалили Лукнафту в своє время. Ну, не довалили до кінця, тому що два голоса не набрали. Надо було говорити. Ну, і ми отомстили. Отомстили не ті, отомстили ті, які держать в руках все. І тому було. І ми отримали, я отримав 400 мільйонів. Правдим, неправдим, теж не був об'єкт на місці. Тобто, налоги забирав Кнафта. Ну,
Я і позакриваю штук 15-20 скважин по екології. По розкиданими трубами вище 50 герц радіація. Закрию все, вони біжать, відкриють. Окружаюча середа. Привіт, до свидання. Дачу деньги, але це теж не метод. І потім було прийнято рішення, підтримав і Кучмай, і Пустовоєнки, ми прийняли постанову розвалити Ухнахту на Ахтирконефтегаз і остальні остатки Ухнахті. Но, к сожалению, 2% РАПИ продав, и мой зам боевой меня продал за энное количество зелененьких. И в итоге 2% не набрали. А потом то отпаленули, не гуджу говорить, что дальше делать. Питание не в цьому. Тому мы должны вернуться на свою землю. Должна быть тут нафта, должна быть добыча для области, не добыча, а для Украины. Но гроши должны идти зароблены тут, оставаться на территории Сумской области. Если отвозьмутся. Всі, боюсь, нелегко буде, ну вже ми переговорили, подивимо ще постанову і будемо подивати, от у общественності, як називається, і все, давайте боротися за це, а не якісь мітинги організувати політичного плану. Давайте економічним питанням займемося, всі в кучі. І продаємо центр, щоб вернув на сходну позицію ці діла. Тоді буде у нас і добича більше, до мене мільйон, а більше, і отчислення підуть, і все буде в нас. І буде гроші на встановлення ґрунтів, і буде все. Всіх цих питання. Тому це я сказав на сесії, переговорили ми з головою ради, там депутат що заінтересувався, включимо всіх. Попитаємося прийти к сходним позиціям, що не були доділені 1998 року. Промовили «а», та не сказали «я». Так резюмує Анатолій Єпіфанов підсумки децентралізації. Переконаний, завершеною вважати цю реформу категорично не можна. Ніякої децентралізації ще не зроблено. Все це було зроблено, починалося і тоді, раніше, і зараз, обов'язково під якимось великим шухером виборами, або парламента, або місцевими виборами, і багато людям даємо можливість працювати. От і права ваші, і все. Да, права дали, громади поформировали, об'єднили. Но сьогодні превратили їх в заробітчан для себе. Я не хочу називати зарплату, яка сьогодні у голови громади середнього класу. Коли голова сільської ради був, я бачив у нього 8-10 тисяч. І 5-6 чоловік. Сьогодні у нього 30-35 тисяч і 24-25 чоловік. Я не буду називати, хто це такий, тому що це близько ко мені. Громади. Таке по всім ділам. Права в них неограничені. Вони нікого не слухають. Ні область не слухають, ні район, якщо буде район навіть на його території, ці п'яті. Самі собі хазяїва. Тільки хазяйнуть вони дуже-дуже погано. Чому я то все клоню? Якщо райони зробили, їх треба швидше вже определити і функцію. Определить ее. Надо определить функцию между областью и районами. Что выполняют одни, что делают другие, какие взаимоотношения, какое подчинение, там, вертикальный, вертикальный. Это два. И третье самое главное питание, головне питання. Головне питання. Це надо зробить таким чином, чтобы 5 в этих громадах не было партийной принадлежности. Все бачат, если ты начальник громади зробив оце, і хтось вийшов на уровень, який ми просили по партійним вопросам. Те більше депутатів, ти хто-то. 5, якщо буде, то все построєно на партійних завідносах, структури як господарської громада не буде. А ми побачили децентралізацію, а я не бачив ні відео, ні слуху, ні духу. Тому це те добити повинні центральні органи місця з областю. І вкотре у нашій розмові з Анатолієм Єпіфановим про реформу земельну. Не досягли головного. Чорноземи – головне багатство держави України, не оцінені відповідно до своїх якостей. І земля законодавчо не затверджена як об'єкт, як власність, тобто як товар. Скинули самостійність із себе на громади. Тепер ви школу ділите, ви робите того. А є ж такий, що в нього нічого немає, крім землі. Крім землі. Яка в нього є, то платять йому за паї, оці орендатори, фермери там, або великі орендатори, холдинги, всіх питаннях. І копійки платять. Тому що, в кінці концов, ми ще не приділили, що в нас земля. Я говорив, ще раз повторяю,
Ринок кричали, дралися, відкладували, закон приймали. Ринок не можна приймати, поки не поділиш землею. Назови, я вже говорив, товаром. А товаром, щоб назвати, треба провести велику інвентаризацію всієї землі нашої. Ніхто не знає, чия земля. Навіть у цих громад він навіть не знає, де його земля. Ні, паїв не знає. А що, дороги розорали? Чия це земля сьогодні? Державний, комунальний резерв землі. Тому треба провести інвентаризацію, чітко назвати. І кожен район, кожен громада має знати. Оце паєте, а це мої. І другий вопрос. Ціну треба встановити вже не копеєчну за землю. Тому що платить то, що платять сьогодні. Я вже говорив за паї моєї сестри за 3 гектари 8 тисяч. Дають конце года. Що таке 8 тисяч? А урожай його стопудовий. А продають. А що не зерно, яке дороге? І все інше. Тому отут треба поработати всім місті. А не ринок. Ринок прийде, оті всі ж, там же холдинги, там половина іностранщини. Він завтра прийде і купить паї у моєї сестри за 5 тисяч доларів 3 гектари. І привіт. Але 3 гектари повинен стоїти 25-30 тисяч, тому що це чорноземля. Вони повинні за 3 гектари заплатити мінімум 60-80 тисяч доларів. Вона має повне право продати кому угодно. Так зробіть от такі питання. Доведіть до цього, рік без зробіть. Хто дасть лад усім цим гострим питанням, без чіткого вирішення яких вся земельна реформа залишається не більше, ніж черговим прорахунком, за який ніхто не понесе відповідальності? Питання риторичне. Подбор кадрів нікудишній, на всіх рівнях. Людей не конкурсом треба проводити, і то по блату. Конкурс покупається, ж гай, що ми тільки Київ покупаються. Ти мій сват, я твій свояк, ти мені це. І отак проводять того, кого не бачать. Вони сяду, нічого не знають, що робити. Я знаю тут по одному людині, не хочу називати, який от робив в системі вже 15-20 лет, а його кидають через всіх і пацанят проводять. Поки такого буде, не буде толку. Я не хочу сказати, що молодь не росте, але должен мудрий чоловік стояти. Подивіться ці парламенти, які стоять во всьому Європі. Ми ж не Європу робимо, це Америку. Що президент Америки 78 років. І в галстуках всі ходять. А в нас в майках до сих пор бігають, і в шортах. Должна культура бути навіть цього діла. Ти держав, тебе прем'єр дітвора должна брати. Люди должны брати. Молодежь брати. Що не солідне в це діло. Вони бачать, що майки, значить така і держава майки. Я по собі знаю. У ті времена. Якщо ти без галстука цього кабінет міністра зайдеш, тебе ніхто не пустить. Ото й охранник не пустить. А тут сьогодні що угодно бігають, як кікеті. То з яблучком, то з вишенькою майка, то ще з чим-то. Не цим треба брати, а умом треба брати. Початок березня – жіноче свято. Нашу розмову Анатолій Єпіфанов завершує на святковій ноті. Гендерна політика в нас повинна процвітати. Таня, от імені мужчин Сумщини, в моєму ліце, я поздравляю тебе, красиву жінку, телевидения и всех женщин, в первую очередь, канала нашего, с праздником женочин, всех наших женок и девчат, и маленьких, и здоровых, с Сумщиной. Спасибо. Дуже дякую вам за книги.